Найбільше християнське свято весни вже на носі. Саме час збирати великодній кошик. Я завжди все купую в останній момент, а цьогоріч вирішила поспішити і придбати все заздалегідь. Цікаво, скільки цьогоріч коштує великодній набір продуктів. Не будемо гаяти часу, ходімо дізнаємось. Розпочнемо наш великодній шопінг з купівлі кошика. Традиційно саме в такі плетені кошики складають продукти, йдуть до церкви, аби все освятити. Мені до вподоби ось такий, коштує він 100 гривень. Тут є ще рушничок, ми його також візьмемо, аби гарно оздобити наш кошик. Коштує він 12 гривень 20 копійок. Беремо! Перше, що потрібно придбати з продуктів – це великодня паска. Вони є різні – і великі, і маленькі. Я оберу ось таку. Коштує вона 8 гривень 75 копійок. Паска – обов'язковий елемент великоднього кошика, адже символізує відродження і повноту життя. Беремо паску, далі йдемо по яйця. Яйця також один із основних та невід'ємних компонентів великоднього кошика. Ціни є різні – від 10 гривень 90 копійок за десяток до 16 гривень 5 копійок. Ми візьмемо десяток, я оберу ось такі. Хоча вони трішки дорожчі, але так мені буде зручніше довезти їх додому. Потім нам потрібно буде зробити ще крашенки. Як це зробити швидко та якісно, я вам розповім дещо пізніше. До паски яєць обов'язково потрібно покласти продукти щоденного вжитку. М'ясо, ковбасу, масло, сир, сіль і баночку хрону. Але запам'ятайте, кошик повністю заповнювати не потрібно. Покладіть все у мінімальній кількості, по шматочку для кожного із членів родини. Якщо ж продукти залишилися після святкового столу, викидати їх ні в якому випадку не можна. Краще віддайте їх бідним. Ну що ж, обираємо ковбасу. Я візьму кільце ковбаски. Є ось таке. 127 гривень 95 копійок за кілограм. А ось таке. 62 гривні 75 копійок. Я візьму подешевше. За 384 грама 24 гривні 10 копійок. А ще я візьму шматочок бекону. Напевно, ось цей. Коштує 27 гривень 17 копійок за 240 грам. Виглядає смачно. До речі, ковбаси у великодньому кошику символізують щасливе сімейне життя. Ще не вистачає символів успіху і достатку. А це сир і масло. Не дарма, що народі кажуть, щоб справи у вас йшли як по маслу. Легко. Можна взяти делікатесні сири подорожче. Думаю, вистачить шматочок такого. За 200 грам ми оплатимо 19 гривень 79 копійок. Беремо. Візьмемо ще шматочок масла. Візьмемо невеличкий. 12 гривень 30 копійок за 100 грамів. А ще беремо сіль. Саме її з давніх давен вважають оберегом. Я візьму ось такий пакуночок, щоб добре мене оберігав. А якщо бажаєте, щоб дух у вас міцний був, візьміть баночку фрону. А ще можемо взяти трохи фруктів. В рекомендованому списку на освячення їх немає. Але якщо їх взяти, повірте, гріха не буде. Я візьму трохи яблук. Будь ласка. Дякую. Кошик вже важкенький. Зате смачного, скільки там. Багато хто кладе у великодній кошик кагор, іде його освячувати в церкву разом з іншими продуктами. Хоча такого робити не рекомендовано. Проте на великодній стіл такий напій не завадить. Ще візьмемо лампадку, також пасуватиме до нашого кошика. А також візьмемо термострічку для наших крашенок. Доброго дня! У вас є картка на свічку, кругиночка або Evercard? Evercard. Ви
238. Заверкарт економніше. Ціна нашого великоднього кошика – 244 гривні 72 копійки. А зі знижкою менше – 234 гривні 88 копійок. Це разом із кошиком, рушником, лампадкою і декором для яєць. Якщо ж у вас весь декор є, то ви зекономите більше сотні. А на продукти витратите приблизно 120 гривень. Ми зібрали кошик за помірними цінами, а який зберете ви, залежить від ваших вподобань і товщини гаманця. А тепер нагадаємо, що можна покласти в кошик: пасху, яйця, м'ясні вироби, ковбасу, шинку чи бекон, сир, масло, сіль, хрін, овочі й фрукти за бажанням. Що не можна класти? Алкоголь, в тому числі й церковне вино, кагор, кров'янку, адже в її приготуванні використовується бичача, теляча або свиняча кров, гроші та інші матеріальні цінності, ніж та гострі предмети, навіть якщо ви їх використовуєте для приготування їжі. Я свій великодній кошик вже зібрала, нічого зайвого наче немає. Тепер залишилося виготовити крашанки. Як зробити їх якісно і швидко, я вам зараз розповім. Найлегший варіант – це взагалі не фарбувати яйця, а просто наклеїти термострічку, яку ми придбали в магазині. Для цього потрібно зварити яйце, потім надіти на нього стрічку і кинути в киплячу воду на 20-30 секунд. Ось і все. Але якщо ви бажаєте зробити кольорові крашенки, то є безліч способів, зокрема з натуральних матеріалів. Найпопулярніший метод відомий ще з давніх давен – за допомогою цибулиння. Так можна зробити крашенки від жовтого до червоно-коричневого кольору. Все залежить від насиченості відваром. Жовті яйця вийдуть, якщо їх проварити, у куркумі. Бажаєте фіолетовий відтінок – використайте квіти фіалок. Якщо проварити яйця зі шпинатом або кропивою, вони вийдуть зеленого кольору. А хто полюбляє рожевий, його ви отримаєте за допомогою журавлиного соку. Бажаєте сині крашенки – натріть вже відварені яйця листям червоної капусти. А коричневий окрас допоможе зробити мелена кава. Звичайно, можна покреативити і розфарбувати яйця у кілька кольорів одночасно. Таких способів є безліч. Потрібно лише увімкнути фантазію або ж заглянути в мережу інтернет. Тепер можна не переживати, адже свій великодній кошик я зібрала вчасно. І знаю, як швидко і якісно виготовити крашенки. Тож вам бажаю поспішати, аби все встигнути до Великодня.